Тим часом залбунівські правоохоронці шукають водія, який збив пішохода і з місця пригоди зник. Наразі потерпілий у стані мозкової коми знаходиться у відділенні реанімації районної лікарні. У 27-річного Євгена закрита черепно-мозкова травма та перелом правого передпліччя. Як встановили працівники ДАІ, дорожньо-транспортна пригода сталася близько 2-ї години ночі на вулиці Шевченка у Здолбунові. Збивши чоловіка, водій з місця пригоди зник. Знайти його поки не вдалося.